Московські пропагандони приїхали до Києва вкрасти нашого богатиря Ілька Муромця. Вітаю, друзі! Сьогодні, як ви зрозуміли, мова йде про московських пропагандонів, що звикли змінювати історію під себе та красти чуже. Російські медіаповії приїхали до нашого столичного парку знімати своє кіно, в якому нашого богатиря вирішили приписати собі. Почну з історії часів Київської Русі та продовжу історію виникнення парку Муромця, про яку розповів засновник екс-парку, президент Української федерації вейкбордингу Юрій Зозуля. А також одразу нагадую про підписку на мій канал та поширення інформації. Бо українці повинні знати важливі історичні моменти та про всі прояви агресії з боку Росії. Всім відомо, що росіяни звикли красти та привласнювати собі історичні події героїв, навіть назву Русь, до якої Московія має достатньо віддалене відношення. В Київській Русі територію, навколо якої почала формуватись сучасна Росія, називали Залісся або Заліська земля. Це область у міжріччі Москви та ріки Ока. Назва Залісся походить від знаходження цієї території за Брянськими лісами, тобто за лісом по відношенню до Київської Русі. До 8 століття Залісся не відігравало помітної ролі у політичній системі тодішньої Русі. Було його периферією. Російський історик Дмитро Іловайський писав: відрізняючись суворим кліматом, населена бідними фінськими племенами, весь Меря, вона вважалася найостаннішнім уділом між волостями Мономаха. Тобто, Залісся не вважалося Руссю до 8 століття. Отже, і герої Київської Русі за логікою не мали і не мають відношення до Залісся. Але вже після утворення Московського царства, шматка Золотої Орди, а потім так званої Росії Петра І, місцеві історики почали активно переписувати все, що було пов'язано з Київською Руссю. Отже, є такий чудовий парк в Києві під назвою Муромець. Колись він називався Парк Дружби Народів. Ну, ви, мабуть, зрозуміли, про який нерід іде мова, і він нам явно не дружній, а скоріш навпаки. Саме на місці перейменованого парку в 10 столітті була застава Іллі Муромця, і тут стояла його дружина. Зараз на цьому місці знаходиться екс-парк, і ось що розповідає його засновник Юрій Зозуля. Добрий день! Історія повернення Муромця дуже цікава і містична. Брати Клечки ще з 90-х років захоплюються водними видами спорту – вейкбордингом і вейксерфінгом. Іноді вони тренуються у нас в київському вейкпарку «Ікс-парк». Тоді це був нічим не примітний літній день. Ми сиділи після чергової з каталок, і я розповів Віталію, що десь на цьому місці, в спортивному парку, у 10 столітті була застава Муромця. І тут стояла його дружина. Дуже символічно, що через тисячу років сучасні богатирі, це вже брати Кличко та Василь Верестюк, тренуються на цьому ж місці, де тренувалася дружина Муромця. На що Віталій розсміявся і сказав, що його перша в житті робота була екскурсоводом. Він добре знає історію Києва і про заставу Муромця нічого не чув. Я відповів, що коли отримував експертизу на будівництво X-парку від Департаменту охорони культурної спадщини, мене змусили сплатити наукове обґрунтування одному з київських історичних інститутів. У результаті дослідження була видана експертиза, що тут дійсно розташовувалась у 10 віці застава Муромця, а трохи вище за течією – кострище викінгів. Він засміявся і сказав, що як мер точно може дізнатися, як усе відбувалося насправді. Через 3 дні пролунав дзвінок. Він каже: «Юра, 3-ю добу читаю інтернет, підняв всю культуру і спадщину. Десь там дійсно стояла застава Муромця, саме тому і остров називається Муромець». Тоді і прийшла в голову думка повернути історичну справедливість і перейменувати парк у Муромець, за що пізніше й проголосувала Київрада. Тим більше вже йшла війна з Росією,
І парку Дружби народів на Московському мосту в Києві точно бути не могло. Таким чином, у 2018 році у нас з'явився парк Муромець на Північному мості. Відомо, що Ілля Муромець був реальною історичною особою. Тривалий час перебував на службі у київських князів і відзначався багатьма подвигами. На старість Ілля постригся у ченці і за видатні заслуги перед церквою був похований у печерах Києво-Печерської лаври. Відомо, що Ілля Муромець був реальною історичною особою. Тривалий час перебував він на службі у київських князів і визначився багатьма подвигами. На старість Ілля постригся у ченці і за видатні заслуги перед церквою був похований у печерах Києво-Печерської лаври. У 19 столітті дослідники та громадська думка зійшлись на тому, що Ілля народився у селі Карачово, що біля російського міста Мурома. Ця думка ґрунтувалася на билинах, записаних у 18-19 століттях, але виявилося, що билинний герой Ілля був відомий у історичних документах задовго до перших записів усної народної творчості. Зустрічається він у польських, у австрійських, у фінських рукописах. Про нього писав навіть іспанець Кастільо, який жив у Росії наприкінці 18 століття. І у всіх цих записах Ілью називають не муромцем, а муровцем, муровленином. Муровленин – це польський варіант. Муровіц – це фінський варіант. Муровіц – іспанський варіант. Всі ці прізвища вказують на те, що Ілля походив не з Мурома, а з Мурова, Мурівська чи Муровійська. А всі ці назви підходять стародавньому Мурівську. Місцеві мешканці кажуть Моровськ. Та й логічніше прийти богатирю на службу до київського князя із міста, яке було розташоване за 100 кілометрів від Києва, а не за 1000 з Залісся. Звичайно, після перейменування парку та відкриття пам'ятника Іллі Муромцю російських пропагандистів не слабо поплющило. І Russia Today, і інші пропагандистські ресурси почали розповідати, що в Україні перекручують офіційну версію. Хто придумав цю офіційну версію і заради яких пропагандистських цілей вона була створена, не згадую. Але, як кажуть, собака гавкає, а караван йде.
Ми і самі були в шоці. Після відкриття пам'ятника 2 серпня 2018 року на мера і на нас обрушилось відразу два удари з різних боків. Деякі патріоти почали говорити, що в Києві встановили пам'ятник російському богатирю і несуть такий руський мір, себто зраду. Одночасно у всі російські пропагандистські канали вибухнули, що Київ хоче вкрасти у них історію Муромця. Першим ми відразу пояснили, що їм так забили голову русифікатори, що вже самі українці не знають, що це їхній богатир, і тут була його застава, муміфіковані мощі Муромця лежать у Печерській лаврі, а згідно з билинами він народився і 30 років був калікою під Черниговим в Україні. У битві за минуле росіяни хотіли викупити ці мощі і перевести до себе. Але головне, чого ми домоглися, це того, що вже ніхто з українців не сумнівається, що Муромець – це український богатир. А в росіян, як виявилося, не дуже багато так і своїх героїв національних. Ну, романтичний Руслан, Іван Дурак із Василісою Прекрасною, Кощей Безсмертний, Баба Яга, ну і, звісно, Маша з Медведем. Після відкриття пам'ятника Муромця і скандалу з росіянами в парку з'явилася чергова знімальна група знімати сюжет про парк Муромець як про містичне місце. Нас це не насторожило, тому що кожного тижня в парку щось знімалося. Фільми і різні передачі, шоу. Але коли нас попросили не згадувати про Муромця, як про українського богатиря, і нам пояснили, що цю передачу знімають для росіян під їх російські наративи, ми зразу заблокували зйомку і зробили її продовження неможливою. І сподіваємося, що пропагандистська качка про російського Муромця не вийде на їх телебачення. Хоча знаю їх спритність і цієї російської пропаганди, не виключаємо, що вони щось придумають, спотворять і, як зазвичай, випустять. Ми ж, в свою чергу, будемо це відстежувати і протидіяти доступними нам способами. І ось мокшанські гниди вчергове вирішили приїхати до нашої країни, в наш парк, і вкрасти нашого богатиря, де їх послали на свої болота, до своїх іванушків-дурачков. Ну і декілька слів про парк Муромця сьогодні. На території острову Муромець знаходиться X-парк. Це епіцентр розваг і активного відпочинку у Києві. Це сучасний спортивно-розважальний комплекс, розташований під відкритим небом, практично в самому центрі Києва. На території парку площею десь 150 гектарів зібрано цілих 60 різних локацій з усіма традиційними і новими видами спорту і активностей для веселого і корисного проведення часу з сім'єю, друзями або ж колегами по роботі. Однак основою парку і одночасно його головною визначною пам'яткою залишається найбільша база для занять вейкбордингом і серфінгом в Україні. Друзі, на сьогодні все. Не забувайте підписуватись на мій канал та поширювати відео. Українці повинні знати свою історію і історію наших героїв. Та протистояти Скабеєвим, Кисельовим, Соловйовим і іншим кремлівським медіаблядям, що намагаються знищити нашу державу та нашу славетну історію. Далі буде. Всім пока!